Тернопільський художник Микола Кафтан розмальовує військові каски. Разом зі своїми учнями він виконав більше десятка малюнків. Про особливу місію такої творчості дізнавалась наша знімальна група. Микола Кафтан викладає у Тернопільській школі народних ремесел та є волонтером штабу самооборони. Коли керівник штабу Лілія Мусіхіна запропонувала художнику розмалювати майданівські каски, одразу погодився. Залучив і своїх учнів. Зображаємо ангелів, матінку Божу над селом, козаків, десь 4 каски з козаками, петриківський розпис наш, що ще, пейзажі українські, тобто все, що наше українське. Розмальовані каски продають на аукціоні. Їх вже придбали не лише в Україні, а й в Англії, Італії. За виручені кошти, а це 700 євро, придбали автомобіль для військових. Лише одну каску загиблого бійця Віктора Горняка не продали, а подарували його донечці. Кожна картинка носить в собі інформацію, і воно, звичайно, що є зміст наш український, позитивний, глибокий. Де козаки, там дух наш український, козацький, де матінка Божа над селом молиться за Україну. Звичайно, що всі вони несуть наш позитивний, світлий український дух. Художник вважає, що мистецтво не повинно стояти осторонь подій, які зараз відбуваються в Україні. Для мене особисто це, тобто, що я своє бажання, свою енергію прилучаю до нашої спільної української справи. Якби волонтером я є, але коли я є художником і роблю те, що найбільше мені виходить, найбільше я вмію, і на користь нам всім, це якби і є тою особливою місією.